Що тут в біса сталося? Бійка була. Якийсь чувак повирубав їх голіруч. Він досі там. Розвернись до мене. Покажи руки. Повільно. Фізичне насильство – це злочин у цьому штаті, містере Річер. Оформлю його і за грати. У наступні півтори хвилини відбудуться дві події. Перепрошую. Спершу задзвонить отой телефон. А потім на вас надінуть наручники і відвезуть до в'язниці. Яке дивовижне пророцтво, містере Річер. Не хочете відповісти? Дякую, що навів на того шерифа. Коли будеш у Вашингтоні? Я подорожую. Пурпурове серце, срібна зірка. Усім цікаво, чому така легенда пішла. Якось приміряв форму, а вона мені замала. У жовтні. Джек Річер до майора Тернера. Майора Тернер заарештовано. Але за що? За шпигунство. Її підставили. І багато цей Річер знає. Ну як вона? Не стежте за мною. Вважаєш, ти недосяжний? Саме так. Я б тобі відірвав руку і забив неї до смерті. Вибачте, хлопці. Річер? Тебе хочуть убити. Моїх людей вбив хтось із наших. Усе гірше, ніж я думала. Ти колись втрачав підлеглих, Річер? Знаю, що ти вже труп. Том Круз. Думаєш, ти поза законом? Але я не закон. То краще тікай, я починаю полювання. І коли я знайду вас, то повбиваю всіх. Джек Річер. Не відступай. Ця зачіска. В усіх найманців що один перукар? З 20 жовтня у кіно.